Під час заходу письменники читали вірші до картин художників. Роботи спеціально для заходу надали самі митці та Запорізький обласний художній музей. Всього було представлено 9 картин. Та частина, яку ми привезли з музею, ці картини виникли під час пленеру, який називався «Запорізький пейзаж». В нашому музеї було 3 пленери, які ми провели. І була така ідея розширити пленери, зробити його не тільки художнім, але і літературним пленером. Ми запросили літераторів, запросили поетів, щоб вони надихнулися роботами художників, щоб вони надихнулися процесом роботи художників. І тому виникли деякі тексти. Нам було дуже приємно, тому що ви знаєте, що саме на перетині, на синтезі мистецтв виникають несправжні шедеври. Обласне літоб'єднання разом з Запорізьким художнім музеєм, разом з клубом любителів фантастики і разом з театром «Пігмаліон» вирішили зробити міжмистецьке коло. Оригінали картин і картини з приватних колекцій художниці, відомої всесвітньо, не тільки в Україні, відомої художниці Наталі Дерев'янко, художниці голови спілки художників в Запоріжжі, це Ірини Гресик, художниці Наталі Луценко і художниці Надії Близнюкової. Окрім цього, театр-студія «Пігмаліон» презентувала музично-театральну імпровізацію за мотивами картин. Під час неї учасники колективу декламували вірші під музику та грали на музичних інструментах. Оскільки ми такі робимо перформанси, мистецькі вистави, то ми вирішили зробити це якось так динамічно, цікаво, атмосферно. І тому презентуємо таку музично-мистецьку імпровізацію. Кожен вірш – це, можна сказати, як така собі маленька вистава, бо кожен вірш, він унікальний, в ньому своя музична атмосфера. Ходить хмара, хай гримить, степи давно дощів чекають, цей шлях до вічності повзмить. Я вперше раз на такому заході. Мені сподобалося це... Виставка «Хлопці з дівчиною», коли дівчина розповідала вірші, а хлопець грав на гітарі. І картини ці мені теж дуже сподобалися.